Не схотіли пани ляхи попустити й трохи, щоб їздили всі чбурлаки та й через пороги. Зажурились запорожці, що нема їм волі ні на Дніпрі, ні на Росі, ні в чистому полі. Тисяча року уряд Речі Посполитої для придушення козацьких повстань в Україні вирішив повести нещадну боротьбу з Запорозькою Січчю. От що запропонував коронний гетьман Конець Польський: побудувати між житлами українських і низових запорозьких козаків на річці Дніпрі в урочищі Кайдаку фортецю, і тим би перетяти їм для сполучення їх всю зручність сухим і водним шляхом. Зі шляхетських маєтків на будівництво було зігнано тисячі селян. Кодацький замок являв собою чотирикутник так званої старонідерландської системи. Гарнізон складався з 200 іноземних найманців. Вони несли службу на валах і патрулювали околиці. От що розповідав свідок тих подій. Якщо козаки з Запорожжя із містечок ходили до моря і на Дон повсте містечко Кодак, тих козаків німці або вбивали, або брали в полон і примушували працювати на тяжких земляних роботах. Обурені запорожці вирішили знищити кодацьку фортецю. У цей час з морського походу повернувся на Січ загін на чолі з гетьманом Іваном Сулимою. Походив Сулима зі старовинного козацького роду. Служив урядником у коронного гетьмана Жолкевського, володів земельними угіддями під Борисполем. І нині стоїть у Сулимівці церква, збудована Іваном Сулимою на честь Пресвятої Покрови, заступниці запорожців. У численних походах здобув Сулима великий військовий досвід. За мужність у боротьбі з Туреччиною одержав золотий медальйон від самого папи Римського. На початку серпня 1635 року під керівництвом Сулими виступили запорожці з Січі. У ніч на 12 серпня захопили кодацьку фортецю, знищили її гарнізон, а замок зруйнували. У похід проти Івана Сулими вирушили реєстрові козаки, тобто ті, що перебували на службі у польського короля. Довго і безуспішно штурмували вони табір запорожців на одному з дніпровських островів. Тоді королівський комісар Адам Кисіль під виглядом втікачів засилає до Івана Сулими зрадників. Під час тяжкої облоги схопили зрадники козацького ватажка і його найближчих соратників. Наробили вражі пани у Варшаві дива, як помирав на Майдані курінний Сулима. А Павлюк на диво шляхті жив-здоров лишився, бо за Мойко Хома писар за нього вступив. Залишаючи життя козацькому ватажку Павлу Буту, відомому в народі під іменем Павлюка, сподівалася шляхта вигідно використати його авторитет для боротьби з повстанцями. Та прорахувалася. Зібравши гиринський сотник однодумців серед реєстровців, захопив гармати і пішов на Запоріжжя.
По містах і містечках Подніпров'я слав Павлюк універсали, закликав населення вступати до козацько-селянського війська. Місцеві власті з тривогою сповіщали уряд. На Запоріжжі зібралося безліч люду, і ледве не більше такого, який не має ні самопалів, ні іншої зброї. У липні 1637 року виступив Павлюк з Січі. Даремно коронний гетьман вимагав від урядників і старост затримувати непокірних, позбавляти всіх вольностей, карати разом з сім'ями і знищувати житло. Павлюк і його соратники звертались до реєстровців із закликом, щоб козаки складали одну компанію, одне військо, прибувайте до нас охоче і одностайно. Подібно до невгасимої пожежі охопило повстання міста і села Подніпров'я. Щоб придушити його, виступило коронне військо на чолі з гетьманом Миколою Потоцьким. Він пообіцяв, що знищить не лише козаків, а й саме ім'я козацьке. Жорстока битва повстанців з карателями відбулася на околиці села Кумейки 6 грудня 1637 року. Шляхта мала істотну перевагу як у чисельності, так і в озброєнні. У повстанців чимало людей було озброєно тільки кілками, косами та сокирами. Карателі робили відчайдушні спроби оволодіти напівозброєним табором. І тільки за третім разом вдалося примусити загін Павлюка відступити південніше Черкас до містечка Боровиці. Не дочекалися повстанці підкріплення з Лівобережжя і Дону. Відмовився допомогти кримський хан. Павлюк послухав колишніх реєстровців і згодився розпочати переговори з Потоцьким. Тільки-но вийшли Павлюк і його соратники з табору, як були позрадницьки схоплені жовнірами. Ой, повезли ж Павлюка ляхи у Варшаву, шляхті вражій на потіху, на тяжкую кару. Тим часом полум'я народного гніву перекинулось на Лівобережжя. Загони, які очолював Кізименко, Кукла, Тукренко, взяли Лубни, спалили замок Магната, монастир Бернардинів. Після тривалих боїв захопив Потоцький у полон Кізименка та деяких інших народних ватажків. З надзвичайною жорстокістю розправлялися жовніри з повстанцями. Ой, привражі, пани ляхи, що ж ви наробили? Скільки бідних запорожців ви світу згубили? У відповідь на знущання карателів йшли селяни й городяни на Запоріжжя. Щоб зробити реєстрових козаків більш надійними у битвах проти повстанців, Сейм прийняв постанову під назвою «Ординація війська Запорозького реєстрового, перебуваючого на службі Речі Посполитої». Згідно цього документу, на вічні часи знищувалися права козаків на обрання старшин, козацьке судочинство, під загрозою смерті заборонялося йти на Запоріжжя. А в Січі знову виступили запорожці на чолі з гетьманом Яковом Остряниним. От як він пояснював мету повстання. Це визволення народу нашого православного від ярма, поневолення і мордування тиранського ляхівського і для відомщення учиненої кривди. У Говтві повстанці зупинилися, щоб дочекатися підкріплення.
уряд вислав проти Якова Острянина коронне військо на чолі зі Станіславом Потоцьким. 25 квітня 1638 року передовий загін шляхти був зупинений шквальним вогнем козацьких гармат. Водночас повстанці зайшли карателям у тил. У панічну втечу перетворився відступ Станіслава Потоцького до Лубен. 6 травня 1638 року під Лубнами відбувся жорстокий бій. Він приніс численні жертви з обох боків. Широкий розмах народного руху непокоїв короля Владислава IV. Він видає спеціальний універсал про негайне придушення повстання. І магнат Ярема Вишневецький з 5-тисячним військом виступає на допомогу Станіславу Потоцькому. Об'єднане військо напало на табір Острянина на річці Сліпороді. Втративши надію на успіх, з частиною козаків перейшов Острянин через Сулу і пішов за межі Речі Посполитої на Слобожанщину. Інша частина козаків залишилася і продовжувала оборону табору під керівництвом новообраного гетьмана Дмитра Гуні. Тим часом на допомогу шляхті йшло нове підкріплення на чолі з Миколою Потоцьким. Карателі оточили табір повстанців і вирішили взяти його змором. Понад 2 місяці мужньо тримав Гуня оборону. Та у таборі назрівала зрада. Старшина реєстровців, що приєдналася до повстання, виступила за мирну угоду зі шляхтою. Тоді Гуня з невеликим загоном покинув табір і відійшов на Запоріжжя. 28 липня 1638 року угоду про перемир'я було підписано. Повстанці зобов'язалися здати артилерію, визнати призначених їм старшину і полковників, повернути селян у панські маєтки. Шляхта торжествувала. Феодали збільшували розміри панщини, встановлювали нові обтяжливі податки, захоплювали селянські та козацькі землі. Щоб у подальшому не допустити вибуху народних повстань, уряд зміцнював жовнірські гарнізони. Здавалося, прийшов в Україну спокій. Але це була тиша перед грозою. Вже влітку 1639 року Станіслав Коніцпольський оглядав відбудований козацький замок. «Тепер ніяка сила не зруйнує цієї твердині», – промовив коронний гетьман. «Рукою створене, рукою й руйнується», – відповів йому чигиринський сотник Богдан Хмельницький. Той самий, який невдовзі очолить визвольну боротьбу українського народу проти гніту Речі Посполитої.